Роми Закарпаття між двома світовими війнами. Під такою назвою відкрила свої двері тематична фотовиставка. Експозиція приурочена Міжнародному дню ромів. Враження дуже позитивні, тому що ми бачимо, що тут історія, з чого почалася. Ромське життя в Закарпатті, а саме в Ужгороді. Тому що дуже багато наших ромів, предків, вони є із-за кордону. Мене вразили ті фотографії, бачу, тут є багато музикантів, які почали нашу цю культуру, та ромську культуру з приводу музики нашої. Це були дуже знамениті музиканти. Теперішні їхні онуки, правнуки займаються тим, вони продовжують цю традицію. І бачимо футбольну, мені дуже сподобалась футбольна команда. Бачу там фотографії 32-го року. Це ромська команда «Рома». Понад півсотні фотографій з різних історичних джерел та листівок, а також репродукція як місцевих художників, так і світлини чеських, навіть американських фотографів. Ідея організувати таку фотовиставку зародилася рік тому. Все нам вдалося. Завдяки співпраці з краєзнавчим музеєм ми здійснили нашу мрію. І сьогодні презентуємо глядачам, гостям і туристам ці світлини з життя, побуту, портрети ромів Ужгорода та околиць. Друге – це ромська школа, яка, як відомо, є першою в Європі ромською школою, відкритою у 1926 році. Ну і третє – це життя ромів населених пунктів всієї Закарпатської області. Доповнили експозицію світлинами з архіву краєзнавчого музею імені Легоцького. У колекції нашого музею зберігається чудова збірка світлин якраз міжвоєнного періоду. Це, зокрема, і роботи відомих фотографів у місті Ужгороді Степана Клочурака і Міла Кантора, а також другого директора Закарпатського краєзнавчого музею, відомого в місті Ужгороді Петра Сови. Ну, якраз ці фотознімки останнього якраз є унікальні тим, що дуже мало про ці його роботи. У галереї Ужгородського замку можна ознайомитися з побутом, житлом, колоритом та ремеслом ромів міжвоєнного періоду у світлинах.